Українській владі. Інформація передається оперативному черговому департаменту з питань екології, охорони праці та цивільної безпеки Маріупольської міської ради. Оперативний черговий доводить інформацію директора департаменту, міського голови, задіє міську централізовану систему оповіщення населення та передає необхідну інформацію через сигнальні інформаційні блоки БОФР. Для укриття населення від наслідків можливих надзвичайних ситуацій в місті Маріуполі існує 130 захисних споруд цивільного захисту жилих кварталів мікрорайону Східний для обережного району міста Маріуполь. Наслідку обстрілу сталося часткове пошкодження біля 7 багатоповерхових житлових будинків, посечення фасадних частин, 14-поверхового житлового будинку за адресою вулиці 9 травня, будинок 12. Сталося пряме влучення вибухонебезпечних предметів. В квартирах на 7-му поверсі сталася пожежа. Оперативний черговий департамент з питань екології, охорони праці та цивільної безпеки Маріупольської міської ради проводиться оповіщення керівного складу місцевої ланки територіальної та функціональної підсистеми єдиної служби цивільного захисту. Особовий склад репутацій груп забезпечує сучасним та надійним індивідуальним бронезахистом, бронежилетами та касками сучасного зразка. На час прийняття зовнішнього знаку відбувається пожежа на 7-му поверсі. Пожежна служба проводить обстеження території біля приміщення, мережа дає дозвіл аварійної рятувальної служби Маріупольської міської ради на проведення рятувальних робіт. Медична служба, медичне жартування проводиться, враховуючи необхідність застосування конкретного ліку, що постраждала має поранення в житті. Перший етап наших навчань закінчено.